Мінімальні лічні підвищення. Ми попередили. Це вимога законодавства. Вот она, постанова. Я не уснул. Тут же вопрос вещи спорный, по одной группе поставили. Некоторые люди вообще там эмоционально занимаются. Кабінет скорочується, 8 посад, їх скоротили. З 19 залишилось 11. На підставі чого я не скорочую? Як? Ваше рішення повинно бути. А ви ж не прийняли рішення. Шановні, ви, будь ласка, усвідомте, що ці ваші ігри дуже погано закінчаться саме для освіти, саме для дітей освіти. І оці кулуарні ігри, які ви тут будете охоронувати, вони приведуть до того, що через місяць нічим буде платити зарплату. Всьому віті. Всьому віті. А ви договорюєтесь тут, якісь там рокіровки робити. Давайте приймемо, давайте не приймемо. Ви помагаєте про що зараз? Закон про освіту змінився, функції змінились, юридичні, правові підстави змінились по відділам. Ви давайте додамо сюди, давайте додамо сюди. Я сподівався, що буде фахова розмова. 5 спеціалістів у бухгалтерії, 3 бухгалтери, 2 економіста. Що вони конкретно роблять? Я вже 3 місяці чую департамент. Чим нам допоміг департамент? Чим? Чим? Нічим. Крім звітності, яка не потрібна. Якщо школам потрібні ці 5 спеціалістів бухгалтерів, от, будь ласка, з'ясуйте, школа, потрібна їм допомога 5 спеціалістів чи не потрібна? Ми зараз балакаємо, так, що давай. От, все, не проголосували, стається 19. Вибачте, економічний вираз, ви зараз прикалуєте, що ви робите? Я просив аналіз роботи КРНО. Мы анализируем. Кто проанализирует? Покажите анализ работы. Ни у кого ничего. На ту комиссию пришли без оформленных документов. Отправили. Опять то же самое. У меня есть вопрос по поводу того, что я могу за нашу отмерять. Я разумею так. Если приходит керівник відділу освіти до нас на комиссию и с каким-то выкладом, понимаете? То мы понимаем, что людина уже до этого готова. То есть, он подключается кому? Нашему Юрию. Значит, он уже приходил с тем, что вот это надо вот так, вот это надо вот так. Мы его слушаем. Он пришел и рассказывает, что... Да. Не, вот, подожди, подожди. Не 12, не 10. Подожди, дорогой, не спеши, что ты сейчас скажешь. Я рассказал. Когда приходит людина с прикладками, рассказывает, что вот так, вот так, вот так, ми дуже не сильні майбутці в школі. Він робив всі кроки, знає розуміти. Якщо він приходить і не розкаже, що оце треба так, оце треба то ви, вибачте, будь ласка, чому ви перед цим, як ви голосували на сценарій, дайте йому слово? Бо така ситуація, людина не підготовлена. Чи підготовлена? Ми ж не виходимо. Я дуже уважно все слухав. Я кажу трошки про інше. Я прийшов, підготувався. Він надав свої аргументи, я сидів уважно слухав. А ви, що на бюджетній комісії, повинні зважити за чи проти, прийняти якесь рішення. Ви ж ніякого не прийняли. Ви ніякого рішення. Або відмовляйте, або погоджуйтесь на його аргументи. Ніхто не через пропозиція, не скажемо проголосування. Але ж приймайте якесь рішення. Не розрушайте. 2020 год. Все поменялось. Все поменялось. Так, бежим быстрее, дорогите. Все, никто ничего не помешает. Я вообще, я в машине на ней.
Я тебе другу
місце. За що ви зустрічаєте? Ну, ходиш хоч раз в офіці. Сім'ян, добре. Наш тут Білобода украли, давайте тут відставки Жигалка. А тут такі відставки Білобода залишили. Ну, як не можна. Зараз кожен сам собі друкує. Діловод що? Прийом почти тільки осуществляє. Вмініть в обов'язки його поповнити. Вибирайте, я не можу. А Дмитро Васильович, вибирайте Білобода. Вибирайте цього розв'язку. А що хтось, вибирайте. Ні, не можна цього робити. Совсем не правильно. А я пропустил. Я совсем уже не понимаю.
Що вони будуть судівати? Ну, у школах педагогічні колективи, кількість педагогів по школах, вони повинні зробити роботу, підвищення кваліфікації, якусь роботу проводити. Це ж дві функції все входять. Це, я взагалі вважала, що це мало. Надо кількість педагогів, що проводити. Я так розумію, ми там взяли забрали 8 чоловік методичних, так? Іменно методичні, які займалися методичними питаннями. Зараз здається методична якась там структура, група, центр. І це починає. Тоді ректор пішло, і тих людей, які працюватиме, це 3 чоловіка, так я розумію. Там було 5 чоловік, там було 8 чоловік, і з них був в тому числі ж і завідувач методика директор. Керівна посада була там також. Ну це ж юридична особа. Вимог закону України про створення центру. Директор і бухгалтер обов'язково, психолог і консультанти. Кількість консультантів повинна запропонувати відділ освіти, і ми розглянемо це питання. Зараз виходить, раніше методійство було 8, вони щось робили, да? А сьогоднішній день. Залишає 3 тобіх обітілі освіти. І 3 посади. 4, дивіться, 4 будуть виконувати в самі обов'язки, що їх 8 раніше. Директор і 3 консультанти. Всі молоді, це ж другий, і бухгалтер взагалі не касається. Так само у медкабінеті ж був не тільки безодинник, психолог там був. Хорошо, тоді 5. 5 чоловік, те, що робив раніше 8. А бухгалтер, як вирішили питання? От Анатолій Васильович, сумуло, а три головні закидуальні спеціалісти дають посади, три посади, а він собі освітлює освітлювання, як він залишається. А де вона? А які вже ти вибачив, що ми ще спеціалісти можуть освітлювати? Спеціаліста першої категорії і молодого года, і все. Головний спеціаліст першої категорії, і молодого, він залишив. І як ну, тут тільки були консультації по підвищенню політики. Функції зовсім різні. Це не методичні функції, ми зберігаємо. Інші зовсім функції. Це не методичні, там це не ще не читає. Я нічого не читаю, просто вже теж зрозумію. Ну, понятно. Семен, зараз ми зручно будемо. Давайте проголосуємо за це питання. За яке? Я питаю вас, пропозиції, які є, 5,5 посад. Це вношу на голосування в цілому. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Тисяч по капітальному ремонту, тому що будь-якому проїзду. Пропоную
тисяч направити на реконструкцію вуличного освітлення по скалуванню ситуації за старостату. Там виготовлена, наприклад, кошторисна документація, і можна розпочинати власне роботи. Останні 147 тисяч зміна до бюджету, це поточні видатки, направлені на отримання кладовищ, придбання гроші для розвитку поля. А це вже вважається кладовище для кіно? Наші кажуть, що поточні видатки, які потребує включення до програми. Я писала звернення. Іванова хотіла. Так, головуйте, зроблено по ідеї, але ще раз економить. Ми на сесії сказали, що широка 9А, 9Б, там дуже велика надавання. Ми кажемо, добавили там скільки там тисяч, так буде, але ми ще добавили. Все ми зібрали, тендер економили. Ну, це все зроблено буде, так? Так, тендер зібрали. Вже перестані вибирати. Вже перестані вибирати, зібрали тендер. Скільки метрів, скільки світлоподобів?
Припинення комп'ютерної ротехніки на центральна районна лікарня 199. Це опять ті самі, що були, чи це вони? Це за рахунок очікуваної екології по енергоносіях. Лікарня. Це їх можна своє. У мене є така пропозиція, Сімен. На слідчу комісію пройти до звіт або на сесію, не на сесію, не звіт. Скільки в них взагалі комп'ютерів є? Кожен раз вони. Забезпечення другої ланки медичного Це елементарно все робиться, скільки є, скільки треба. Я маю законодавство по оснащенню по службі здоров'я, що лікар повинен бути оснащений для виходу в систему, кожен лікар повинен бути оснащений. Є цей перелік, воно все прораховано, вони частину закупили, оце осталось частина, щоб довго продавати. От не будемо знати, скільки це частина. Всі дані є, що сюди статті, вони вже є. Тут не треба повинні. Тому що на голосування
по заяві програму. Ще надійшло 8 заяв по використанню коштів депутації. Обмінення називається, будемо читати. Рокова, Попович, Зінченко, Чернишкін, Макарова, дві заяви, Іванова, Петров, Марченко. Дві заяви, Петрова. Я б моя пропозиція на сесії тоді, що в мене цей кошти, то не вплю депутатів на ринку. Про
опрацювати це питання і можна було виявлення іншої субвенції. Питання в чому? Надійшло 10 заяв.
від учасників АТО ми запитали щодо надання дозволу на розробку документації на землеустрою на території заводу «Нафтопромаш», а саме на території, якраз на території цього торгівельного майданчика, де у нас була організована тимчасова територія. Оскільки містобудівною документацією не можна напряму виділити цю земельну ділянку без спеціальних дозволів, які передбачають вироби детального плану, звучала на комісії пропозиція винести на бюджетну комісію пропозицію, я її транслюю з земельної комісії, щодо виділення коштів міського бюджету на розробку детального плану території для розміщення індивідуальних гаражів для учасників АТО на території заводу «Нафтопромаш». Так я сказав. Відповідно поданих заявок. Відповідно поданих. Ну, а чому іменно на цій? Підождіть, ще раз. Ну, згідно поданих заявок, якщо ми це пропишемо, згідно поданих заявок, ми питання прописали до детального плану, яке це буде мати? Ну, ніяк. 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 Ну, то ж так, там можна десь в протоколі зазначити. А що іменно? Я дозволю, що ви питали. Він і місця. Там є на заводі сьогодні на ворожбі. Питання, яке обговорювалося. Значить, чому ми зараз виносимо питання десь приблизно, мовою мови, 100 тисяч гривень. Звісно, якщо мову вести лише про 10 заяв, це 10 сотень. Звичайно, така сума не буде. Вона буде набагато менша. Але мова йде про те, що таких бажаючих може бути набагато більше учасників АТО. Тому ми зараз інформуємо вас і вносимо питання про виділення приблизно 100 тисяч гривень на розробку детального плану. Звучало, що 100 тисяч звідки було перевірено з бюджету? З бюджетних коштів. На резерви? Нема у нас резерви, будемо долучати. Я ж питаю, розмежити бюджет і домовляти туди. Про що йде мова? Мова йде про те, що на земельній комісії звучало, там пропозиція, по-моєму, Ігоря Миколаєвича була, так, Ігоря Миколаєвича, надати згоду на розробку документації землеустрою за умови виготовлення детального плану. Щоб не втягувати людей, заявників цих або інших у фінансування виготовлення детального плану, вноситься пропозиція на бюджетну комісію. Спочатку замовляєте через виконком детальний план за бюджетні кошти. Чітко йому прописуємо, що це детальний план території для індивідуальних гаражів, для учасників АТО. Чітко тут вже вирішені в сесії буде, в зміна до сесії. І коли детальний план буде виготовлений, згідно поданих ними заяв або інших, які будуть надходити, буде надаватись дозвіл на розробку документації з землеустрою. Зрозуміло? Ну, хорошо, сынок, слушай, давай трактовать. Все, чоловік, людей насадиш. Про що? Ви переживаєте, що кошти мають? Ні, я розумію. Що кошти канали, це ви по-любому не знаєте. Я тебе захочу. Якби не хотіли, я б не пропонував. Ну, от я вже буду, що це я пропонував. Ні, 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 Земля промисловості, тільки не відповідно. А що ви? Гаражі. Ну що? І що? Гаражі, що не є, ну тобі, це відечі для сірова. Там є земля промисловості, але ми з цим рішенням міняли категорію землі за одну сесію.
0,3 всем поставляло. Так надо сначала ее поменять, а потом уже... Так мы лишнем сессии без всяких проектов меняли. Надо будет пропозиция, чтобы давать дозвіл участникам, а то и без вернулись. Вона знаходиться на опрацювання, ринок. Ви можете не перебувати, ніхто і голова комісії? Можна мене виступити? Ми можемо зараз... Я вам слова не давала, як голова комісії. Тоді я вас і спрашиваю, до слова голова комісії. Я закінчу. Ми можемо надати тим людям, які звернулися дозвіл на розробку проєкту землеустрою, і в разі необхідності, якщо не буде якийсь містобудівник чи ще інше, тоді ми вже будемо фінансувати і розробляти. Ще раз, ви тоді сиділи, не чули чи не слухали? Я тоді не ставлю. Ми не можемо надати. Чому ми не можемо? Тому що є алгоритм дій, ми не можемо зараз надати. Дозвіл без зміни цільового, спочатку потрібно провести зміну цільового призначення, а потім надати дозвіл. І ще раз говорю, Ігор Юрійович, у нас була земля промисловості, Червоноармійська 1, так у нас називається. Ми там близько гектару поміняли категорію земель, не тільки цільове призначення, як підпункт, а цілий розділ категорію земель поміняли. Ні, без жодного. Ні, не поміняли. Як це зможе тільки кадастровий номер сказати? Відкривайте кадастровий номер, але цільове призначення земельної ділянки там не змінено. Там використання змінено під комерцію. Та цільове призначення було 11.2 категорія, це землі промисловості, а зараз 3.7 це землі житлового господарства. Індивідуальні гаражі по містобудівній документації не можна надавати по землі промисловості. Якщо це так, то тому чому ми тоді ті інші? Слухайте, я розумію, робіть, що хочете. Не хочете отак, робіть. Розумієте, що ви ж не ви, вони вбруться завтра в глуху стіну. Навіщо ви колодите до цього сидіти? Ні, ми ж тут можна на сесії, ви ж тут спілкуємося між собою. Просто я говорю про той факт, що була там земельна ділянка 24 гектари, і гектар може гектар, може півтора, вже поділили і поміняли категорію землі. Без містобудівних умов, без цих розробок і чого. Це індивідуальні гаражі. А яка різниця? Ми в категорію поміняли. Що немає різниці? Все. Ми ж поміняли категорію. Шановні, я свою позицію висловив. Не підходить вона. Вважаєте ви щось робити по-іншому? Робіть. Тільки тоді не питайте, що буде з цими заявами. Я за те, що і це підтримати, і надати їм позов на розробку, а вже зможуть вони чи не зможуть розробити швидко, це буде. А так зараз буде поки розробляти, буде те саме, як багато. Дозвіл не можна надати без зміни цільового призначення. Ми можемо тільки прописати, надати дозвіл за умови виконання дальнього плану. Це не можна прописати. Але вони упруться такі оці всі речі. Ви розумієте чи ні? Чого вони упруться? Ми ж будемо прописувати за їхній рахунок розробити, щоб вони могли якось розробити це місце за собою. Яким чином? Ну, вони перші звернулися, оплатники, постраждають. Ситуація така, я в принципі не проти демоточників, але я, в принципі, хочу сказати, що треба 10 людям, які працювати. Я там територія, в принципі, промисловість. Я не кажу, що там зараз завтра построїть хтось завод. Гаражати зараз закрутись в тепловаж, це теж не діло. Як ми там оточнюємо, нічого там. Я на цьому є. Олег, вони ж можуть відкрити там потім гаражі ремонтні. І створити робочі місця. Я чесно кажучи, навіть не очікував це почути. Я навіть не хотів мову піднімати, що ми всі, і депутати, і учасники АТО, всі повинні думати все ж таки про якісь перспективи міста. У нас земель промисловості вшить. Ми надавали учасникам АТО, пам'ятаєте, землі біля автостанції. Пам'ятаєте? Виключно учасникам АТО. І там ми не розробляли місто будівлі ніяк. Хоча там була санітарна записана зона автовокзала. Це не земля промисловості. Та яка різниця? Там яка різниця? Тепер давайте так. Надали учасникам АТО? Надали. Де там буде на? Але ж це законно. Тут теж закон. Тому що десь в центрі міста поставити там в парк таблички, наприклад. Це теж, в принципі, може бути закон. Дивіться,
Навіть якщо ми полагаємо оборону, хай лучше вони його візьмуть. Продадуть. 17 якщо хочуть продати, а може 17. Може кооператив зробити. Чим ота гадючі? Тут